більше доби залишається до завершення 2021 року. Він був вкотре непростим для України, але він минає, і це уже позитивний висновок. З іншого боку, Україна і далі знаходиться на межі повномасштабного вторгнення з боку Російської Федерації, і далі у нас продовжується політична серйозна боротьба всередині держави, і у 2021-му вона лише загострилася. Що буде у 2022-му? Це один з важливих і головних лейтмотивів сьогоднішнього нашого, назвемо його, спецефіру, про як то говорить Великий Львів, але все ж будемо не лише намагатися спрогнозувати, адже, ну, попадем, не попадем, все одно прогнози – це така історія, яка може справдитися, а може і не справдитися. Тому не лише прогнозами сьогодні будемо займатися, а й, зокрема, будемо підсумовувати рік 2021, що найважливішого сталося в житті нашої держави. І, зрештою, це буде впливати на події у 2022-му. Доброго вечора, це проект «Говорить Великий Львів». Доброго вечора усім. Розпочинаємо для наших соцмереж працювати на YouTube-каналі «Говорить Великий Львів». Ми зараз у прямому ефірі, а також на Facebook нашого телеканалу і проекту «Говорить Великий Львів». І насправді до основної частини нашого етеру залишається менше півгодини, а перед тим ми поспілкуємося з нашим спецгостем. Він вже є з нами на скайп-зв'язку. Віталій Портников, журналіст, публіцист. Доброго вечора вам, пане Віталію. І перед тим, як ми розпочнемо розмову з Віталієм Портниковим, я хочу усім нашим глядачам показати один рейтинг результату опитування Центру Разумкова, дослідження проведення з 17 до 22 грудня методом інтерв'ю «Обличчя до обличчя». Усі регіони були опитано, загалом опитано 2018 респондентів. Теоретична похибка вибірки не перевищує 2,3%. А запитання було таке. Рейтинг президентських виборів серед неполітиків, хоча тут можна сперечатися, політиків чи не політиків, ну, словом, людям назвали лідерів думок українців для українців. І якщо от в списку кандидатів на президентство України будуть лише ці представники, кого б вони обрали? Перше місце – журналіст Дмитро Гордон, 27%. Друге місце – Віталій Портніков, 19%. Журналістка Наталка Мосійчук, 11%. На третій позиції – лікар Євген Комаровський, 9,9%. Це позиція номер 4. Далі йде Дмитро Співак, журналіст 7,7%. Дмитро Комаров, мандрівник та також журналіст. Олег Винник, співак, не лише тут журналісти. Василь Ломаченко, спортсмен, 4%, Лесь Подерев'янський, письменник, 3,8%. Олександр Шовковський, спортсмен, екс-гокіпер Київського «Динамо», 2,9%. Оля Полякова, співачка, 1,3%. Софія Стужук, блогерка, 0,2%. Пане Віталій, як ви ставитесь до такого опитування і до своїх відсотків? Знаєте, ми коли готувалися до цього ефіру, так між собою жартували, що, напевно, перше питання треба вам задати, чи готуєтеся ви до другого туру з Дмитром Гордоном? Знаєте, я ставлюся до цих всіх відсотків абсолютно іронічно. Тому що, якщо уважно почитали це опитування, тільки 30% з тих, кого опитували, взагалі могли обрати когось, хто їм був запропонований. 70% очевидно не знають просто всіх тих людей. І мене також. Тому, звичайно, якщо людині потрібно якесь марнославство, вона може себе тішити тим, що з цих 30% аж 9%, там, мені здається, там, готові мене підтримати, а з тих, хто визначився, то аж 20%. Але це мізерна цифра. І потім я абсолютно не розумію, чого це у президентських виборах не мають брати участь політики. Я якраз вважаю, що в президентських виборах мають брати участь політичні діячі. Україну мають керувати професіонали. Я вважаю, що рішення Володимира Зеленського брати участь у президентських виборах було справжнім вироком і для української держави, і для самого Зеленського. І воно продовжує бути вироком для більшості наших з вами співвітчизників, які досить важко живуть в ті часи і будуть жити ще важче. Це теж ясно. Тому я хотів би, щоб наступним президентом України був професійний політичний діяч. Чи хотів би я бути професійним політичним діячем? Очевидно, що ні. Тому що професійна політика – це відповідальність. А аналітика, журналістика – це прогнозування, це підбиття підсумків, це описування ситуації. І ми тому і обираємо цю професію, щоб бути зацікавленими свідками того, що відбувається в наших країнах. Від, мовно кажучи, Австралії до Японії. А люди, які хочуть бути не свідками, а відповідати, які готові відповідати за людське життя, які готові посилати людей в бій, знати, що тисячі людей загинуть в результаті їхнього наказу, і які готові вводити там якісь обмежувальні заходи, тощо. Вони стають політиками. Політика – це насамперед не боятися брати на себе відповідальність за життя і смерть. І це треба розуміти.
Це найголовніше. Ти не маєш боятися, що в результаті твого наказу якась кількість людей, не одна людина, а може тисячі людей, а може сотні тисяч загинуть, захищаючи батьківщину, виконуючи свій обов'язок, як це було неодноразово. Ти маєш знати, що коли ти надсилаєш якихось рятівників на якусь на рятування якоїсь врегулювання якоїсь надзвичайної ситуації чи аварії, що вони не повернуться з завдання. Ти маєш цього не боятися. Ти маєш не боятися надсилати людей на якісь спеціальні операції проти ворогів держави, в результаті яких теж не всі можуть повернутися. Матері і діти залишаться сиротами. Це неодноразово бувало в будь-яких країнах. Ці люди не мають снитися тобі по ночах. Ти маєш це сприймати як процес. Якщо ти не вмієш цього робити, ти не можеш бути політиком. Я не готовий засинати, розуміючи, що внаслідок того чи іншого мого рішення тисячі людей завтра не прокинуться. А політичний діяч – це професія, яка передбачає такі здатності. І мені здається, що деякі голосували за Зеленського, просто цього не усвідомлювали. Так, тепер усвідомлюють. І це однозначно якийсь, мабуть, феномен був, так, про який зараз говорять, коли обрали Зеленського президентом. І коли от зараз роблять ці рейтинги не політиків, куди включили і вас, там багато журналістів, навіть блогери є, інстаграм-блогери, відомі серед молоді. А як ви гадаєте, от для чого це роблять? Тобто нам пропонують подумати, хто б ще з непрофесійних політиків міг зайняти це головне крісло в державі? Не знаю, послухайте, кожна соціологічна служба може цікавитися думками людей щодо різних альтернатив. Це абсолютно нормально. Я маю сказати, що я не вважаю Зеленського якимось великим феноменом. Популісти приходили до влади в багатьох країнах світу. Ми взагалі зараз живемо у закінченні епохи популізму. Ми не знаємо, коли точно вона закінчиться і як. Яскравий приклад популістичної перемоги – це Дональд Трамп. Можна по-різному до нього ставитися. Можна любити, можна ненавидіти, як це відбувається у самих Сполучених Штатах. Але всі погодяться, що Дональд Трамп не є традиційним політиком і навіть не є республіканцем. Трамп – це Трамп. Таких людей, таких політичних сил було чимало і в Сполучених Штатах, і в інших країнах світу. Чим відрізняється перемога Зеленського, скажімо, від всіх цих речей? Тим, що Зеленський прийшов до влади в Україні з вкрай слабкими інституціями і з очевидною байдужістю більшості громадян до розбудови цих інституцій. Популіст в країні з слабкими інституціями і байдужими громадянами – це дійсно вирок державі. І ми побачили, що деградація інституцій, вона продовжилася в час панування Зеленського. Вона і буде продовжуватися до того самого дня, поки Володимир Зеленський не залишить кабінет на Банковій. Я маю чітко сказати, що одужання українського народу почнеться тільки наступного дня, після того, як Зеленський перестане бути президентом України. Президент Зеленського – це небезпечна хвороба. І це треба чітко усвідомлювати. Ніяких компромісів тут бути не може. Як не було компромісів із правлінням Януковича. Янукович просто не був популістом, він був проросійським реваншистом. Але це теж була хвороба, яка вилікувана була тільки Майданом 2013-2014 року. Як буде вилікувана хвороба українців під назвою Володимир Зеленський, я не знаю. Можливо, соціальні, економічні і політичні проблеми, які будуть 2022 року, самі дадуть нам відповідь на питання, як ми одужуємо чи одужуємо взагалі. Ви згадали про одного президента Сполучених Штатів Америки, Дональда Трампа. Я хотів вас запитати про теперішнього Джозефа Байдена. Адже, я думаю, ніхто не буде сперечатися, що цей політик привертає дуже велику увагу серед українців. І, можливо, його навіть називати в числі топ-політиків, яким діяльністю якого зацікавлені українці. І це, напевно, також проблема, в тому числі і українських політиків, що більшість українців дуже часто сподіваються, що їм допоможе Байден чи там загалом Сполучені Штати Америки. Уже підсумовуючи 21 рік, багато разів вектор настроїв щодо Джозефа Байдена в українців мінявся. Від якогось захоплення до конкретного розчарування. Що в кінці року, ви скажете? Політика Сполучених Штатів Америки на стороні чи не на стороні України? Взагалі ми можемо говорити і використовувати такі терміни? Сторона України для Сполучених Штатів Америки? Чи їхня ситуація і гра буде завжди виключно налаштована на свої інтереси? От я подивився на годинник, зараз 30 грудня, президент Байден розмовляє сьогодні з президентом Путіним, ми з вами навіть не знаємо підсумків цієї розмови. Так що життя продовжується, поки ми з вами спілкуємося. Щодо президента Сполучених Штатів, я впевнений, що президент Сполучених Штатів має обстоювати національні інтереси Сполучених Штатів. Це взагалі так виглядає світ, і так він має виглядати. Інша справа –
що національні інтереси Сполучених Штатів як єдиної наддержави сучасного світу, демократичної наддержави, полягають у захисті демократії і міжнародного права. Тому в цій ситуації, коли ми говоримо про Україну, частина території якої була окупована іншою країною з порушенням норм міжнародного права, то, звичайно, в інтересах Сполучених Штатів зробити все можливе, щоб не дати створення небезпечних прецедентів, коли міжнародне право заміняється правом сил. Водночас, я прекрасно розумію, що президент Байден керується питанням ймовірності ризиків. Умовно кажучи, потрібно захищати демократію так, щоб в результаті не розпочалася Третя світова війна. Я думаю, що ви зі мною погодитесь. І от коли ви самі покладете на чашу от цих порівнянь на ваги Україну і Третю світову війну, що ви виберете? Я думаю, що ви виберете, щоб не було Третьої світової війни. Мені здається, це очевидно. І для президента Байдена це очевидно. Так що це треба завжди враховувати. Ще один дуже важливий момент, який пов'язаний з президентом Байденом і Україною, що президент Байден підтримує Україну, але ми бачимо, що до нинішнього українського керівництва в Сполучених Штатах є очевидна недовіра. Чи заслуговує це керівництво на таку недовіру? Так. Якщо б я був президентом Сполучених Штатів, я взагалі не знав би, як мені розмовляти з президентом Зеленським, який кілька разів вже демонстративно не виконував своїх обіцянок, у тому числі зафіксованих письмово. Якщо я був президентом Сполучених Штатів, я з президентом Зеленським просто не спілкувався. Я вважаю, що у президента Байдена ангельський терпець. Але я тому і не політик, тому що я не вважаю за можливе спілкуватися з такими людьми, як Зеленський. Я вважаю, що це просто робить мене аморальною людиною. А президент Байден – політик. Він спілкується, Зеленська спілкується, навіть з Путіним спілкується. Це є відмінність професійного політика від непрофесійного спостерігача. Я б із Зеленським не спілкувався, б із Путіним би не спілкувався. Знаєте? Вважаю, що це просто погано для здоров'я, особливо з Путіним. Вже краще тоді з Зеленським, знаєте, якщо обирати між тих двох осіб. Ви сказали, ви сказали важливо, але як на мій, можливо, мій суб'єктивний погляд, складну для України річ, що якщо буде стояти вибір Третя світова війна чи інтереси України, ну, можливість запобігти Третій світовій війні або інтереси України, зрозуміло, що Сполучені Штати України виберуть, Сполучені Штати Америки, це не за Фрейдом умовка, виберуть можливість запобігти Третій світовій війні. І судячи з того, що зараз робить президент Російської Федерації Путін, він про це відверто і говорить, що або ви лишаєте Україну в сфері інтересів Російської Федерації, або велика війна. Який вихід для України в цьому складному становищі? Я завжди кажу, що українці здають два іспити після 1991 року. Перший іспит – це те, наскільки вони взагалі є державотворчим народом і здатні отримати державність. І другий іспит, чи здатні вони отримати державність у кордонах колишньої української РСР. На другий іспит, мені здається, вже оцінка є незадовільна. Україна вже не контролює свою територію у кордонах колишньої української РСР. І питання не в тому, чи вона відновить свою територіальну цілісність, щоб нам не розповідали українські політики, а питання в тому, чи не втратить вона ще якісь території. І в яких кордонах взагалі буде розвиватися майбутня українська держава, ми з вами не знаємо, ми маємо це сказати чесно і відверто. Нашим громадянам. Вони можуть бути відрізнятися від тих кордонів, які ми маємо зараз, і вони вже відрізняються від тих кордонів, які ми мали на 24 серпня 1991 року. Це перший момент, який треба розуміти. Чи є українці державотворчим народом? Це ми дізнаємося тільки з часу. Якщо українці готові поставити інтереси держави вище за інтереси свої особисті чи за інтереси своєї сім'ї, то так. Якщо інтереси особисті, інтереси сім'ї вищими будуть для українців, ніж інтереси держави, Україна поза всяким сумнівом зникне з політичної карти світу і буде частиною цієї держави, населення якої здатно ставити державні інтереси більш ніж за інтереси своєї власті і за інтереси сім'ї. Тобто буде частиною Російської Федерації. І я сподіваюся, що Львівська область не буде Львівською областю Російської Федерації, але Сумська чи Харківська точно буде. Я вам це гарантую. Так що це треба чітко усвідомлювати. Це іспит. Наскільки його здатні українці здати, ми не знаємо. Щодо вимог Путіна, ми з вами знаходимося у глухому куті. Путін вимагає від своїх співрозмовників на Заході того, що чого вони не можуть виконати. Він це прекрасно знає. Вони не можуть письмовим шляхом обмежити свій суверенітет і суверенітет таких країн, як Україна. Сказати, ми не будемо розширяти НАТО, тому що цього не бажає Росія.
Окрім того, я вам відразу скажу, що ми зараз весь час дискутуємо навколо безглуздих обіцянок. Україна не вступає до НАТО, от зрозумійте це. Питання вступу України до НАТО чи до Європейського Союзу – це питання наступних 25-30 років. Знову таки, президент Зеленський може хоче, щоб це відбулося завтра, але це не відбудеться тоді, коли буде більше 75 років. Ну і це от я реально вам кажу. Дай Бог, щоб оптимістично 20-25. Тоді чого хоче Росія? Реально. Давайте собі уявимо, що президент Байден раптом з'їхав з глузду і дав президенту Путіну гарантії того, що Україна не стане членом НАТО. Ну і що? Питання про європейську інтеграцію України, євроатлантичну, буде вирішуватися тоді, коли президенти Байден і Путін будуть знаходитися на цвинтарях, а біля їхніх могил буде почесна варта. А наступні політики, які будуть після них, не будуть рахуватися з усіма цими гарантіями, тому що вони не будуть нічого означати в наступні часи. Зрозумійте це. Тому ми зараз дискутуємо щодо віртуальної теми. І тоді виникає питання, а що насправді бажає президент Путін? Насправді. Чого він насправді добивається від Заходу? Ми цього не знаємо. Проблема наша в тому, що ми взагалі з вами не знаємо реальних бажань президента Путіна. Він же щось реальне каже Байдену. Очевидно. Тільки ми не знаємо, що. І це величезна проблема. Проблема 2022 року. Я сподіваюся, що наступного року ми дізнаємося з вами про реальні бажання Путіна. Тому що сказати, Путін вимагає від Байдена не приймати Україну в НАТО, що йому легше було її окупувати, так він може її окупувати і так. Україна не в НАТО, я повторюю, вона не має навіть плану для членства в НАТО. Я ще розумію російську логіку, коли Росія 2013 року намагалася зірвати підписання Україною угоди про Європейську асоціацію і влаштовувала всі ці маневри за участю Януковича і кампанії. Тоді дійсно були кілька днів до підписання угоди, яка Росії не подобалася. І яка ставила під сумнів можливість інтеграції України в проросійські інтеграційні угоди. Це я розумію. Там була логіка. Зараз ми що з вами знаходимося перед якимось самітом НАТО, на якому Україні будуть надавати план для членства? Чи ще щось? Нічого цього немає. В тому-то й трагедія, що ми з вами змушені обговорювати чисту віртуальщину. От в такому світі ми живемо. Ну так, тут зрештою і президент Путіна, він про це говорить, що питання вступу України до НАТО – це там питання життя і смерті для Росії. Вони для чого ці теми так піднімають? Я не знаю. Я вважаю, що президент Путін розмовляє з президентом Байденом про щось інше, конкретне. Але я не знаю про що, я відразу це кажу. І не тільки я не знаю про що. Я думаю, що ніхто не знає про що. Я зроблю припущення, що про це не знає навіть Пісков. От в чому проблема. І уявити, що більше Путін божевільний, який не усвідомлює певних речей, Путін вже теж говорить, що вступ України до НАТО – це не питання сьогоднішнього дня, правда? Путін говорить, що Захід завжди може ошукати Росію. Пообіцяти, а через 20 років не виконати. А хто буде заважати Заходу ошукати Росію ще раз? От які гарантії можуть бути? Реальні гарантії. От сказав Захід, що Україна не вступає до НАТО. А де гарантії того, що через 20 років до цього ніхто не повернеться? Скажіть мені. Я вам скажу, яка реальна гарантія не вступу України до НАТО. Реальна гарантія не вступу України до НАТО – це знищення самої України. Не буде держави, не буде проблем. Але це ж абсолютно інша постановка питання, правда? Це важливо, що ви говорите, тому що, ну, справді, дуже часто багато хто помічає, що, ну так, швидше за все цього НАТО не буде, та? Але якось багато тих самих політиків для того, щоб не відлякати свій електорат, намагаються десь завуалювати, сказати там, ну, подивимося, можливо, є варіанти, ми мусимо бути сильними і так далі, тому подібне. Зараз ви говорите, можливо, не зовсім приємні речі, але тим не менше, як на мій погляд, реальні. От давайте від віртуальщини, як ви говорите, до реальних подій. 2021 рік у нас розпочалося санкції РНБО. Спочатку всім сподобалося, потім уже не дуже усім сподобалось. Зараз, до речі, також триває засідання РНБО і чекаємо результати, поки їх немає. Якщо, можливо, не з'являться, прокоментуємо. Було чимало скандалів. Вагнергейт той самий. Те, що слуги народу часто потрапляють в різному роду скандали, ну, напевно, про це не варто говорити. От якщо, на ваш погляд, які найбільш важливі події для внутрішньої української політики ви би виокремили у 2021 році? І на що вони повпливають? Ви помітили, що все, що ви перераховуєте, це шоу таке. Це взагалі до політики немає ніякого відношення. Дійсно, багато хто радів тому, що були запроваджені санкції проти Віктора Медведчука і Тараса Козака, що були закриті їхні телеканали. Але це ще ж подразумівало безсилля держави.
Виявляється, що держава не здатна пред'явити Медведчуку і Козаку жодних реальних звинувачень, реально, які б закінчилися судовим вироком. І має йти на порушення законодавства у вигляді санкцій РНБО, які взагалі суперечать українській конституції. Я впевнений, що Медведчук рано чи пізно виграє Європейський суд по правах людини. Як і всі інші. І ми будемо ще платити Медведчуку з українського державного бюджету. Тому що санкції не можуть бути запроваджені проти громадян України. Крапка. Не варто тут навіть дискутувати. Але Зеленський всіх втягнув нас в це огидне шоу. Замаскував своє безсилля демонстрацію сили, якої немає. Тому що продовжує держава Зеленського – це деградуюча держава. Вона нічого не може, окрім демонструвати відосики і затягувати українців у всі ці абсолютно безмістовні речі. Я думаю, що це головна проблема року. Що ми з вами живемо у віртуальній політичній реальності і продовжуємо в ній жити. І я прекрасно розумію, що сам Зеленський міг керуватися якимись мотивами, коли там боровся з Медведчуком. І це теж комічно виглядало. Тому що мені так зрозуміло, що Зеленський хотів дати зрозуміти Володимиру Путіну, що саме з ним потрібно розмовляти по українських питаннях. З ним, ні з яким там не з Медведчуком. Однак Путін призначив Медведчука гауляйтером України. Ну що тут поробиш? Путін живе в своєму світі, далекому від реальності, і хоче захищати цей світ за допомогою літаків і танків. Зеленський в своєму і хоче захищати цей світ за допомогою санкцій РНБО. Це різновиди божевілля політичного. Різновиди. Закінчилося все тим, що наприкінці року Путін знову сказав, що він хоче розмовляти з тими, хто виступає за російсько-українські братерські взаємини. А от їх переслідують і не дають розмовляти. Тобто, нагадав, наш гауляйтер знаходиться під домашнім арештом. Ну все. Чи вийшло щось із Зеленського? Не вийшло. Обмежив Зеленський потік проросійської інформації? Так, звичайно, я йому за це дуже вдячний. Хоча я б сказав, що телеканали, які не знаходяться під санкціями, які прекрасно існують в українському ефірі, олігархічні телеканали. Вони працюють над тим, щоб Україна залишалася частиною руського міра, не менш активно, ніж канали Медведчука. І той факт, що в новорічні дні українці з росіянами будуть дивитися сватів у єдиній гармонії, ще раз нагадую, ми один народ. Політично, поки що, не стали різними, щоб там не розповідали українські політики своїм громадянам. Тому що поки українці з росіянами плачуть над одним і тим же серіалом, президентом України, безумовно, є Володимир Путін, а не Володимир Зеленський, принаймні для великої кількості українців. Правильно. Цього року Володимира Зеленського 45% українців, кого опитали в соціологічному дослідженні, назвали розчаруванням року. Минулого року ця цифра була 28%. Ну, зрозуміло, що розчарування зростає. Для вас, що було розчаруванням цього року? Ви знаєте, в мене не було розчарувань цього року, тому що я прекрасно розумів, як буде цей рік виглядати. Так що, якщо ти не зачаровуєшся, ти не розчаровуєшся. Я вважаю, що події розвиваються в тому напрямку, в якому вони мали б розвиватися, в означених умовах. До певної міри, якщо вже бути відвертим, для мене розчаруванням є позиція колективного заходу і позиція Сполучених Штатів. Я хотів би, щоб вони більш реалістично ставилися до тієї загрози, якою є сучасна Росія. Але я поки що не маю результатів, скажімо так, їхнього діалогу з Москвою, щоб говорити, що я розчарований остаточно. Отаке запитання, якщо зараз поглянути на інформаційну стрічку, з'являються перші відомості, про що ж домовились на РНБО. Ну і, зокрема, я так розумію, з боку президента була поставлена задача, що вже до травня закон проти олігархів чи про олігархів, це також важливо, має запрацювати. Ця історія, яка насправді ж, ми розуміємо, що там умовно кожен простий українець приблизно розуміє, що вся біда в олігархів, через те, що є олігархи. Насправді, може, не розуміє чому, але є отака якась національна свідомість. Як ви гадаєте, як буде працювати цей закон про чи проти олігархів? І ну, ми вже зараз можемо розуміти і бачити, хто буде під ударом. Мені здається, що це не закон проти олігархів. Це закон проти тих олігархів, які не подобаються Володимиру Зеленському і подобаються і за тих олігархів, які йому подобаються, і які фактично є реальними керівниками цієї держави. Маю, звичайно, увагу насамперед Ігоря Коломойського. Тому що і Зеленський, і його оточення, я б сказав, це міньйони в справжній адміністрації Володимира Ігоря Коломойського. Це треба теж розуміти.
треба розуміти, хто реально керує цією державою. Цією державою керує Валерійович Коломойський. У Володимира Зеленського просто немає десятої долі тих ідей, які є в голові Ігоря Валерійовича, щоб чимось керувати. Це теж треба усвідомити. Він актор, який читає написані йому сценарії і тексти. Він не здатний до політичної ініціативи. І абсолютно очевидно, що Ігорю Валерійовичу, як і Володимиру Олександровичу, подобається інший борець з олігархами, головний борець з олігархами наших часів. Це Володимир Володимирович Путін. Адже Володимир Володимирович почав своє правління з боротьби з олігархами. Він вигнав з Росії Бориса Березовського і Володимира Гусинського і потім посадив до в'язниці Михайла Ходорковського. Тих олігархів, які мали очевидні політичні амбіції і не хотіли погоджуватися із тим, що Володимир Володимирович буде царем і богом Російської Федерації. І що чекісти будуть там правити бал. Правда, всі інші російські олігархи залишилися при своїх грошах і при своїх позиціях. Створений був огидний кримінально-чекістський симбіоз, який представляє себе сьогоднішня Російська Федерація. Якщо українцям не вдасться запобігти політичним діям Володимира Зеленського і Ігоря Коломойського, звичайно, і Україна через певний час перетвориться на огидний олігархічно-чекістський симбіоз з тим, що роль там чекістів будуть виконувати якісь там українські силовики, які будуть здатні забезпечувати знаходження Зеленського при владі мінімум безкінечність. Тому що тільки ця мінімум безкінечність гарантує безпеку і спокій Ігорю Коломойському. Йому потрібно утримувати Зеленського при владі просто до кінця днів своїх. Інакше він стане фігурантом серйозних переслідувань у цивілізованому світі. А кому це подобається? Нікому це не подобається. Краще тримати Україну за горло. Так що Україна зараз, от якраз цього року, вийшла на російський шлях розвитку, на перетворення на репліку путінської Росії чи лукашенківської Білорусі. Зеленський просто молодий Путін чи молодий Лукашенко, або актор, який грає ці ролі, не дуже добре. Якщо нам не вдасться популістсько-олігархічну змову зупинити, будемо жити у Росії чи в Білорусі. Навіть будемо з ними воювати. Вони будуть завойовувати наші міста, а ми будемо апелювати до цивілізованого світу, до Сполучених Штатів. Але це не означає, що режим, який тут буде, буде відрізнятися від білоруського чи російського. Так було. Різні диктаторські режими в Латинській Америці воювали один з одним, окуповували міста, виганяли жителів. Але ті режими, які ставали жертвами окупації і насилля, нічим, по суті, не відрізнялися від для своїх громадян від режимів окупантів. Що, до речі, полегшувало задачу окупації, тому що яка різниця там, умовно кажучи, хто тебе гвалтує, власна влада чи чужа. Так що я дуже хотів би, щоб цього не відбулося. Я продовжую. 45% українців, які розчаровані Володимиром Зеленським, це непогана цифра, але цього мало. Одужання української нації почнеться з того моменту, як 90% українців будуть розчаровані у Володимира Зеленського. До цього часу для мене це хвора нація, хворі громадяни, які не здатні виконувати функції громадян. І треба їм говорити це в обличчя кожному, хто голосував за Володимира Зеленського, треба чітко сказати, ти за Путіна голосував, ти за Лукашенка голосував, ти за минуле голосував, ти за Україну не голосував. Дякую. Віталій Портников, журналіст та публіцист, був у нашому спецінтерв'ю під час спецефіру. І справді будемо сподіватися, як каже Віталій Портников, будемо сподіватися, і щось для цього всі разом маємо робити, щоб одужання української нації і зміцнення відбувалося попри усі перешкоди. Проєкт «Говорить Великий Львів», спецефір про 2021 та яким стане 2022, лише розпочинається, набирає обертів. Уже за мить починаємо працювати у форматі нашого традиційного ток-шоу. У нашій студії очікуємо Остапа Дроздова, Ірину Фаріон, Михайла Цимбалюка, Софія Федину, останні двоє – це народні депутати, політолог Микола Бучин, Юрій Михальчишин, народний депутат сьомого скликання, автор проєкту «Українська історія X», Олег Синютка та Маркіян Лопачак, а також багато скайпів. Залишайтеся з нами. Зараз слово Андрію Дідовидюку.